Обшуки. Їхніми результатами продовжився так званий шпигунський скандал. Нагадаю, білоруський КДБ закидає шпигунство українському радіожурналістові Павлові Шаройкові. Нині оголосили, що саме знайшли в його помешканні в Мінську. Під час затримання в квартирі Шаройка нібито вилучили флешки із розвідданими щодо російських об'єктів на території Республіки Білоруси. Сам Шаройко білоруським ЗМІ зізнався у шпигунській діяльності. По мнению белорусских контрразведчиков, люди... Я хочу в конце принести свои извинения белорусской стороне, то есть и сказать искренние слова того, что, что я сожалею, что дал возможность втянуть себя в эту противоправную деятельность. Стверджувати про те, що чи правдивими є ці відеозаписи із буцімто зізнаннями, чи зроблені вони під тиском чи ні, ми нічого не можемо коментувати. Є офіційна позиція і посольства України в Республіці Білорусь, де всі ці заяви і буцімто зізнання були названі маячнею. Така ж ситуація і з коментарем Міністерства закордонних справ України. Білоруські спецслужби затримали Павла Шаройка 25 жовтня. Йому висунули звинувачення у шпигунстві. Міністр закордонних справ Клімкін назвав це тотальною дурницею, яка вигідна насамперед Кремлеві.